Красива виставка «Всесвітній день краси». Обласний центр народної творчості продовжує відкривати нові імена майстрів Миколаївщини. Цього разу загалові представили художницю із Первомайська Катерину Баранюк. Сьогодні представлено около 50 робіт. Це роботи мої як художника і роботи дітей, моїх учнів. Саме завдяки учням Катериною зацікавилися в обласному центрі народної творчості, розповідає його очільниця Наталя Баштова. Майстриня, перш за все, нам завжди привозила на наші конкурси обласні своїх вихованців. І у нас є, як ви знаєте, обласний конкурс «Артмікс» дитячої творчості. І саме ці вихованці, ми звернули увагу, що саме ці діти Катерини Баранюк займали завжди гран-при перші місця. І саме тоді ми вже звернули увагу на те, що потрібно тоді саму майстриню подивитися, на що вона здатна. А здатна Катерина Баранюк за півтори хвилини із хаотичних ліній створити малюнок. Саме такий іспит влаштували художниці на відкритті, і з ним вона впоралася. Загалом же за 16 років своєї творчої діяльності художниця і викладачка назбирала вже 500 робіт. На виставці представила максимально різноманітну палітру витворів, свої картини у техніці акварельного і олійного живопису та кольорової графіки, ескізи, ілюстрації, ляльки, а також витинанки і картини у техніці батик своїх учнів. Є три вектори, грубо говоря, масляна живопись, акварельна, графіка, ну і м'яка ігрушка, четвертий. І ось так от курсирую, щось надоело, треба, можна пошити там. Пошил, щоб віддихнути, то можна порисувати, і отак от ходиш по кругу від одної палітри до іншої. Катерина із тих майстрів, які залюбки діляться знаннями. Вона викладає у Первомайській художній школі, має свою творчу студію, записує ролики для ютуб-каналу, дає уроки малювання в інстаграмі. Одним словом, майже не випускає пензля із рук. Любимі сюжети зараз – це цвіти. Цвіти, тому що вони, ну, свіжість, життя. Увядання, ну, можна передати будь-які емоції від дитинства, так сказати, асоціації з людською життю, з короткочасністю моменту, то красота природи, пейзажі, цвіти, натюрморти. Ну, все, що зв'язано з природою. Відкриття виставки Катерини Баранюк пройшло у традиційній і улюбленій багатьма відвідувачами локації «Етносвітлиця» у рамках творчого проєкту «Нові імена Миколаївщини» обласного центру народної творчості. І тепер її роботи можуть подивитись усі бажаючі і навіть взяти у майстрині кілька уроків. Ми все-таки по запису робимо наше відвідування «Етносвітлиці», тому що вони сьогодні є карантинні умови, завтра в нас жовта, потім помаранчева, тому ми всіх приймаємо. Маємо до запису. У нас наступні йдуть майстер-класи, теж по запису приймаємо людей, і етносвітлиця буде працювати. Тому всіх запрошуємо. Виставка робіт Катерини Баранюк та її учнів триватиме до 4 жовтня. Тетяна Коренківська, Ігор Федчишин для «Об'єктиву».